У виставці «Ретроспекція» представлені роботи Зінаїди Борисюк та її учнів. Одеська художниця організувала та очолила майстерню гобелена в університеті імені Ушинського. Протягом 45 років вона допомагає студентам освоїти цю техніку. Як говориться, в моїй школі, якщо можна так сказати. Як бачите, багато такого живописності, от в роботах є, особливо така декоративна. Гобелен. Это же как симфоническая форма. Сложно оторвать одно от другого, только у каждого свой как бы материал, свой выразительный язык. Почувствовать этот язык, создать композицию сложнее всего. Не так сложно технически, технологически, как сложно решить композицию. А это складывается из культуры общей, из истории искусства, диапазон знаний. Це одна з дипломних робіт, представлених на виставці. Вона називається «Дитинство». Авторка твору Асія Гудіменко розповідає, переробляла ескіз кілька разів. Чому обрала цей напрям мистецтва, каже таке. Це вид мистецтва, який древній, але він і не умер, і не законсервувався. Він продовжує розвиватися, і він сучасний, і у нього є майбутнє. Я дуже люблю нитки, і дуже люблю спілкуватися з ними, вот, їх тактильність. І потім, коли вони змішуються, вот, їх же змішують як краски, нитка к нитке, вона дає другий цвіт, як вона входить одно в друге. В цьому є якась магія, щось дуже древнє і живе, і постійне. Виставку гобеленів відвідала Майя. Розповідає про своє враження від полотен. Роботи, це видно, дуже професіональні, як по розміру, так і по глубині проработки, і дуже художественні. Вот это я, естественно, проходя мимо, успела отметить. Это очень трудоемкая техника. И кроме труда, кроме внимания, кроме художественной составляющей, потому что нужно же сделать картон, требует еще и много времени. Выставка завершится 16 березня у день народження Зінаїди Борисюк. Вхід на захід вільний. Лейла Церковнюк, Євген Мисливцев. Новини на Суспільному. Одеса. Thank you.